Президент Польщі закликає Європу продовжити санкції проти Росії. Про це Анджей Дуда заявив під час свого першого візиту в Україну після обрання на посаду. За його словами, Варшава не втручатиметься в нормандський формат, але обіцяє лишатися активним спостерігачем виконання мінських домовленостей. Утім, наразі мир лише на папері. Агресія триває, тож і санкції мають діяти, переконаний польський президент. Першим кроком до миру в Україні є повне виконання мінських угод. Однак, на жаль, поки що ніщо не вказує на те, що ці домовленості виконають до 31 грудня. А тому політику санкцій ЄС щодо Росії має бути продовжено. ЄС не повинен відмовлятися від політики санкцій, доки мінських угод не виконають. Також Анджей Дуда пообіцяв запросити українську сторону на найближчий саміт НАТО, який відбудеться наступного року у Варшаві. Окрім військово-політичних сторон, обговорили і торговельно-економічні питання. В один голос засудили так званий «Північний потік-2» – газогін, що його має намір будувати Росія до Німеччини, оминаючи Україну та інші європейські держави. А ще Польща пообіцяла сприяти постачанню українських продуктів на європейські ринки. Крім того, України відкриють спільні пункти перепуску на кордоні, а культурно-історичні царині Київ і Варшава домовились про співпрацю між українськими та польськими інститутами національної пам'яті. Віддаючи глибоку шану жертвам трагічних сторінок, спільним обов'язком і України, і Польщі є забезпечити їхнім нащадкам мирне сьогодення. Історія добре нас навчила, що коли сваряться українці і поляки, вигоду отримує хтось третій. Ми цього впевнені, що не допустимо.